цей гараж він просто вибухнув як вірусний перепост. Я просто дуже здивована і навіть засмучена цим, тому що. Бачу авторку цієї ідеї, і мені цікава така думка, чи потрібно тепер розмалювати всі гаражі. Доброго дня, дякую, але хочу зауважити, що не потрібно розмальовувати все, що не рухається. Проєкт розмальовки, він зроблений як соціальний експеримент. Ми усі місцеві мешканці ходимо і дивимось на іржаві гаражі, на вкопані шини, на безлад, на розмальовані на матюки, на гаражах. І болото, яке тут кожного року. Кожний квадратний метр заслуговує на благоустрій, на чистоту. Хтось робить це із мешканців, підтримує цю чистоту. Частина цього експерименту також ми хочемо побачити, як довго щось може протриматись в нашій боярці без вандалізму. Тому що цей гараж, ці чудові класні персонажі, вони можуть бути розмальовані графіті або якимись словами непотрібними. Це те саме, як ми з вами висаджуємо квіти, кущі, і їх хтось вночі краде. Беруть резинові такі шини і ставлять там клумбочку таку роблять. Я думаю, що шини мають відійти в минуле, тому що це благоустрій для бідних, це благоустрій для гетто, для тих, хто себе не поважає. Іноді це треба зауважити, що ці шини слугують дійсно захистом від парковки. Двір має бути таким, щоб вам і мені хотілося туди вийти, а не втекти кудись гуляти, наприклад, в місто Вишневе. В новій Боярці немає такої дійсно гарної набережної, як тепер в старій Боярці. Я дуже радію. Боярці дуже постаралися. Я дуже радію за стару Боярку, я аплодую за це. Дійсно, це дуже класно зробив мер Зарубін. Але нова Боярка – це тільки алея, де грати на гітарі, тусуватися, хоча там немає нічого. У нас люди в Боярці, вони не мають жодного якогось архітектурного місця або сквера такого, де вони могли б збиратися, просто відпочивати. Тепер сюди йде паломництво бажаючих сфотографуватися. Тут почали тусуватися підлітки, танцювати, але вони нічого не вандалять. Тепер пишуть, що хочуть приїхати з Києва, з навколишніх сіл, дійсно. Ну, велкам, ми дуже раді, але ми хочемо, щоб у нас був не ржавий гараж розмальований, а щоб це був нормальний урбаністичний простір. Хочеться вийти з дітьми і посидіти там, а не тікати кудись на набережну, поїхати в Київ парк Наталка чи кудись ще. Це говорить, що ваш двір нормальний. Але я не бачу, ще в нових ЖК є непогано сплановані двори. Ми в Боярці, як старе місто, ми позбавлені цього, на жаль. Незважаючи на хейтерів, так, Боярка має чудове місце розташування. У нас є ліс, який ми ніколи не мусимо з вами дозволити забудувати тим чи іншим чином, тому що це наш такий форпост. Це не буде розбудовуватися, тому що подивіться на село Крутівщина. Хіба це село? Подивіться на Вишневий. Це просто місто, дійсно, погуляти можна, але дихати, на жаль, можна тільки у нас в Боярці. Не можна розмальовувати все, що не рухається. З приводу сюжетів, патріотичні чи не дуже патріотичні, я хочу сказати, що патріотичні сюжети мають бути, орнаменти мають бути, але вони не мусять бути намальовані на чомусь іржавому, або на якихось стінах, або мусорні баки. Я думаю, що наша Україна заслуговує на нормальний простір. Приєднуйтесь до доброго, найкращого. Репост, лайк або дизлайк. Дякую. До скорого.